Міський голова Києва Віталій Кличко проти дострокових місцевих виборів. Каже, це зайва турбулентність, адже мери мають готуватися до нового опалювального сезону, а не до перегонів. Тож наполягає, місцеві вибори мають відбутися, як і заплановано, у жовтні наступного року. Також Кличко наголосив, якщо нова влада звільнить його з посади голови КМДА, буде оскаржувати це в суді. Нагадаю, два дні тому президент звернувся з таким проханням до Кабміну. Уряд обіцяє розглянути подання у середу. Кличко одночасно обіймає дві посади – міського голови та очільника Київської міської держадміністрації. Це ще 2003-го дозволив Конституційний суд. Судді розтлумачили, президент має призначати на посаду очільника столичної адміністрації лише людину, яку кияни обрали міським головою. Однак у законі про столицю цю норму не прописали, тож і виходить правова колізія. Ми всі хочемо жити по законам. І ключове завдання – дотримуватись ключових правил і Конституції України. В цьому напрямку я ще раз хочу наголосити, якщо такі кроки були зроблені, відповідно, я буду відстоювати не свої інтереси, право киян обирати керівника міста виключно в правовому полі.